та називається «Волонтерські та соціальні ініціативи під час війни та після перемоги України». І в першу чергу я би на початку панелі хотіла подякувати всім волонтеркам, волонтерам за те, що вони роблять з 2014 року і, звичайно, з початку повномасштабної агресії ця робота ще стала більшою, ще більш трагічнішою і такою болючою. Але в усіх областях ми побачили дійсно, як всі об'єднались. Дуже багато сьогодні говорили і про солідарність, і про співпрацю, і про координацію. І насправді в цьому в українській нації це надзвичайно велика сила, і це те, чим пишається весь світ. І я вам хочу сказати, що перебуваючи теж і в багатьох областях України, ми просто побачили, як різні бізнеса, політичні партії, політичні офіси, як вони всюди відкривались хаби для допомоги людям. І це говорить про те, що ми дуже небайдужі, і у багатьом країнам є чого повчитися у нас. Дозвольте мені спочатку надати слово, спеціальне слово моєї дорогої, нашої дорогої колежанки Світлани Войцеховської, яка народна депутатка 8-го скликання і співзасновниця Українського жіночого конгресу. Світлана, тобі слово. Шановні колеги, колежанки і посестри, щиро вітаю вас на унікальній події в регіональному українському жіночому конгресі, який відбувається, на жаль, у тяжкі часи для України. Щодня українці сміливо і безстрашно чинять спротив російським окупантам. В Україні і за кордоном долучаються до волонтерства, наскільки це можливо, з огляду на ситуацію в містах і селах. Кожен і кожна мають змогу докласти власних зусиль на підтримку рідної країни. Це фінансова допомога, допомога для переселенців, автоволонтерство, онлайн-волонтерство та IT-армія. Щаслива, що ми можемо почути сьогодні унікальні приклади такої діяльності від наших гостей. Яка ж саме роль жінок і жіночих організацій в цій війні? Окрім захисту дітей, поки чоловіки віддають своє життя за мирне майбутнє. На мою думку, найважливіше, що українські жінки вибороли право обирати свою роль. Це 40 тисяч жінок, що служать в Збройних силах України, мільйони, які займаються волонтерською діяльністю по всьому світі, кожна на своєму місці. Саме право обирати своє місце є надбанням українських жінок, починаючи з 19 століття і до сьогоднішнього дня. Щодня, часто без розуміння від колег, від близьких, жінки виборювали своє право на голос, на професію, на те, щоб бути собою. Жаль від того, що правильність нашого шляху підтвердила саме війна, а не демократичні зміни в країні. Пишаюсь українськими жінками, які були першими на шляху до свободи. Дякую своїм посестрам, які продовжують цю роботу далі. Сил нам і витримки. Слава Україні! Слава! Я вам хочу сказати, що дійсно ми говоримо про цінності, і цінність зараз – це солідарність. І от якраз наша панель, ми будемо говорити про цю цінність, яку, мабуть, ми не виокремлювали, да? Як не розуміли, що для нас це дуже важливо і така персональна відповідальність. І я би хотіла задати пані Тетяно вам перше питання, тому що ваша організація міжнародна, вона працює з 2014 року саме на окупованих так само і територіях. Да? І ми зараз бачимо, знаємо, ви знаєте ваш досвід. От скажіть, будь ласка, як ви бачите, як змінились потреби, що для людей стало пріоритетнішим, і які є зараз такі найбільші загрози для жінок саме з вразливих категорій населення? Дякую за питання. Чи не чути? Так. Значить, сьогодні насправді в Україні ситуація є надзвичайна.
нас ту допомогу, яку ми надавали з 14-го року, ми надавали в більшості на сході України. Ми працювали дуже інтенсивно в буферній зоні, де ми надавали різним верст населення вразливим допомогу. Ця допомога і цей досвід, на жаль, стали такою опорою поширення нашого служіння на цілу територію України. В Україні і за кордоном переважна група, яка є найбільш вразлива в даний момент, це саме жінки, жінки з маленькими дітьми, так само жінки похилого віку. І ми завжди звертали увагу на ці напрямки, і ми далі зараз поширюємо. Але ще я хочу звернути увагу, що ця допомога, яка надається для переселенців і для біженців за кордону, вона має таку цікаву внутрішню логіку, що ми надаємо допомогу, люди отримують її. І дуже часто ті самі жінки, ті самі люди, які отримують ту допомогу, вони потім стають з нами в нашій лаві як волонтери, або навіть часом як працівники, і вони надають допомогу наступною хвилею людей, які нас приходять з різними потребами. Ми взагалі-то ми працювали в різних напрямках. Один особливий напрямок, на який ми звертали увагу, і це не тільки цих останніх 8 років, але всіх 30 років нашого існування, а це є праця з дітьми у складних життєвих обставин. І в тих останніх 8 років ми мали спеціальну увагу для дітей в буферній зоні, які пропрацьовували ці травми війни. Зараз ми працюємо над масштабуванням цього проєкту. Він був надзвичайно цікавий, він був зосереджений на дітей, які отримували психологічну допомогу. Він так само був зосереджений на учителів і на батьків. Значить, це повне оточення дитини було охоплено цим напрямком. І це один з тих напрямків, в яких ми будемо далі працювати. Дякую. Я дуже перепрошую, що не представила. Пані Тетяна Ставнича, президентка Карітас України. Просто ми з пані Тетяною давно знайомі, то я так, знаєте, наче ви всі знаєте. Але пані Тетяна хотіла ще теж запитати, що окрім того, що ви сказали, надається і прихисток, і речі першої необхідності, і ми знаємо, як ви працюєте точково, саме адресно, да, надаєте допомогу, і надаєте соціально-психологічну теж допомогу, і адвокацію, і дітям, і жінкам. От як ви побачили, що, скажімо так, чи ви розумієте, який масштаб цих трагедій, да, і чи ви не плануєте, щоб розширювати вашу діяльність, тому що ми розуміємо, наскільки ми будемо потребувати допомоги вже і після війни для таких постраждалих верст. Дякую. Значить, ми на початку війни, в нас було орієнтовно 19 центрів, з якими ми по цілій країні, з якими ми мали вироблену вже співпрацю. Це Caritas, це є мережа центрів, так, з якими ми співпрацюємо. А ми, власне, просто щоб відповісти на цей великий виклик, який стоїть перед нами, надання гуманітарної допомоги з базовими потребами, ми вже почали велике масштабування нашої організації. Це саме через помноження наших центрів карітасівських і також праця через нашу парафіальну мережу. Тому що Caritas – це церковна організація, і вона має за собою дуже потужну парафіальну мережу, яка може надавати різного роду допомоги. І якраз в цьому напрямку ми помножили кількість центрів зараз від 19 до 42 центрів ми працюємо. І ми зараз співпрацюємо десь орієнтовно трошки більше 350 парафіями, які активно долучаються. Спочатку це було в рамках надання цих базових потреб. Це є продукти, це є гігієнічні потреби, це є дбання за житло. А зараз ми починаємо поглиблювати цю допомогу, починаємо працювати з просторами для дітей, де йде і розважальні програми, але так само психосоціальний супровід саме для дітей, а так само для матерів, і ми будемо ці програми поширювати. Але от ви надаєте в таких особливо релігійних центрах, да, психологічна допомога,
духовного отця, вона теж важлива. Як ви бачите, багато стикаєтесь з тим, що люди починають розказувати, і чи ви співпрацюєте теж з державними органами, що ви повідомляєте, і тоді фіксується цей воєнний злочин, і далі вже починають якби працювати з тими людьми, які, ну, може, зазнали там або сексуальні злочини, або, ну, тобто тортури, тобто і це і діти, і жінки, і люди похилого віку. Значить, ми маємо цілий відділ, який займається протидією торгівлю людьми і займається різними цими, цим напрямок захисту, називається в цій гуманітарній сфері. Зараз ми тільки починаємо черпати цей напрямок психосоціального супроводу. І ми зараз збираємо від наших локальних організацій інформацію, як воно проводиться. Значить, це ми насправді перші два місяці це було суто реагування на дуже яскраві потреби, а зараз ми поглиблюємо на, власне, на цей психосоціальний супровід. І наші психологи нам кажуть, що є насправді дуже важкі історії, і, напевно, нам треба буде це поглиблювати і глибше розвивати. Зараз на даний момент у нас ще не було механізму передачі інформації, але я думаю, що, напевно, ми будемо рухатися в тому напрямку. Ну, просто ми бачимо, наскільки для відбудови країни важливий теж психологічний стан наших людей. Тобто, чи ви бачите, що міжнародні організації, міжнародні партнери, от вони усвідомлюють і вже закладають плани, стратегії для того, щоб надавати більше допомоги і координувати, щоб та необхідна кількість допомоги саме в людських ресурсах, ми розуміємо, які будуть працювати з нашими жінками, дітьми, що вона вже, скажімо так, вже планується. Тому що ми теж з вами пам'ятаємо, як на початку повномасштабної агресії, на жаль, скажімо так, міжнародної організації не всі були готові відповідати на ті виклики. Так, я можу вам сказати, що ми маємо нагоду брати участь в різних міжнародних зустрічах, і насправді всі дуже інтенсивно зараз готуються до цього виклику. А зараз вони є дуже сильно спрямовані на питання житла і утеплення на зиму. Так, це є те, що їх найбільше зараз турбує, але одночасно і піднімаються всі інші теми, складається певний план реагування. І вони насправді дуже серйозно до того ставляться. А це, що вони на початку, можливо, не реагували, вони зазвичай міжнародні організації, вони дуже великі, та їх забирає час, їм забирає час, щоб вони могли повернутися і реагувати швидко. Воно, власне, було для мене, для нас воно вийшло. Може, не цікаво, воно вийшло важливо, що українське громадянське суспільство, воно дало першу відповідь. Воно могло дати ту першу відповідь, тому що воно було гнучке, були малі організації, вони могли швидко рухатися. Це включно і з Карітасом. Та я якраз хотіла сказати, що насправді завдяки трансформації і такого посилення громадянського суспільства, особливо те, що ми зараз бачимо і на окупованих територіях, да, ну, наскільки виходить, що спрацювали, і був вже цей досвід, і вони на ці виклики відповідали. Дякую. Я би перейшла до нашої наступної спікерки, Лілія Кисліцина, з якою ми знайомі теж 2014 року. Вона координаторка коаліції 1325 Донеччина, але також голова громадської організації «Смарта». Ми знаємо ваші перші ініціативи і допомогу не тільки внутрішньо переселеним особам з 2014 року, але й Збройним силам України. Тобто особливо такий, знаєте, супротив і допомога на Донеччині на той момент вона була надзвичайно важлива. Але в зв'язку з тим, що ви наразі перебуваєте на Західній Україні і ви представляєте Краматорську громаду, Донеччину, розкажіть, як змінилася ваша робота, які ваші зараз ініціативи, може, скажімо так, що ви змінили, тому що у вас вже досвід досить тривалий, і як вам, які результати, от як вам вдалося допомогти та жінкам і дітям, які бігли з тих територій? Дуже
Дякую за питання. По-перше, я хочу подякувати організаторам конгресу за цей майданчик. Я себе згадую, коли був перший конгрес, я була спікеркою, ми говорили про події в Краматорську у 2014 році. І я говорила те, що нас визволили, наше місто. В цьому є велика роль громадянського суспільства. І саме громадянське суспільство тоді зіграв вирішальну роль у визволенні Краматорська і Слов'янська. І потім волонтерська робота продовжувалася. Вона продовжилась, ми допомагали армії, але був такий момент, коли вже держава взяла на свої плечі все, і нам здавалося, що все вже нормально. Лише ми розуміли, що нормально не все, тому що в нашій країні йде війна, і нам про це треба дбати. У 2016 році, коли ми створили організацію «Смарта», ми дуже активно приймали участь у створенні першого національного плану дій по резолюції 1325 Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Це фундаментальний документ про жінок, про нашу безпеку, про наш мир, про наш вплив. І перший національний план відіграв дуже велику роль в розвитку демократії в Україні. Тому що у нас нарешті ми маємо 20% депутаток у Верховній Раді, у нас є дві жінки-генералки, у нас вже є жінки, які 40 тисяч майже, які захищають сьогодні у війні нас. Але ці другий національний план у нас вже є, який виник у 20-му році, але, на жаль, у територіальні громади так цей план і не імплементувався. І тому я хочу подякувати всім жінкам, які почали об'єднуватися в мережі. І коли 24 лютого я опинилася з відрядження у Львові, і ці виклики всі знову стали реальністю, і хлинули потоки людей, які їдуть з Краматорська, Слов'янська і не тільки, ну, ти починаєш спочатку допомагати такому першому виклику. Я хочу сказати, що тільки через мене пройшло, я рахувала, більше 400 людей, які виїжджали, які приїжджали до Львова, вони не знали, як виїхати, а потім стояли на вокзалі, бо вони не могли навіть виїхати і визнати собі, знайти транспорт. Вони ніколи не виїжджали зі своїх сел, зі своїх міст. І тому для них це був перший виклик. А зробити для себе і вирішити проблему, що робити далі, а це жінки і діти. І ти починаєш з ними говорити. Я хочу подякувати жінкам громадськості Львова і Львівської області за те, що моментально були створені перші шелтери. І можна було відвести цих жінок і дітей, і потім з ними говорити, і придумувати плани на подальше життя. Я хочу відповідально сказати, що всі, кому я телефонувала, всі влаштувалися нормально. Хто в Україні, хто за кордоном, і спілкуюся з ними до цих пір. Особливо пам'ятаю бабусю, яка летіла до Ізраїля, а їй 82, і ми можемо зрозуміти, як можна, да? Як можна летіти 82 роки до дітей, які живуть в Ізраїлі. І особливо пам'ятаю маму, якій 70, а в неї ще на візочку 40 років син. І як ми в моїй маленькій машині, ми його відвозили, до, можна сказати, до Мюнхена, щоб вони доїхали. І вони доїхали, і нормально влаштувалися. І саме головне, щоб люди себе знайшли, з ними було просто спілкуватися і брати на себе відповідальність за їх подальші долі. Потім дуже у нас змінюються виклики, тому що змінюється ситуація. Якщо спочатку Київ, і в Києві повинна була і продовольча підтримка, і підтримка військовослужбовців всіми тими штуками, да, там, якими ми можемо волонтери десь дістати, я не знаю, як ми їх десь дістаємо і передаємо. І це було просто такий виклик, ну, можна собі зрозуміти, що завдяки той роботі, яка була з 2014 року, є довіра. Довіра до тебе. І всі кажуть, Лів, звідки це все знаходиться? І я кажу, просто тобі довіряю.
приїжджають люди. І в тебе є ті контакти, які працювали у 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, і які спрацьовують зараз. Я хочу подякувати кожному, який хто бере на себе відповідальність. І сьогодні така підтримка військовим, особливо на Сході, вона дуже потрібна. Туди потрібна автівка, потрібна підтримка тим жінкам військовим, ці легкі броніки, ці каски, яких немає, да, і вони тягають на собі, а вони ж деякі по 1,60 м. І потрібна підтримка тим людям, які сьогодні залишились на тих окупованих територіях. До речі, хочу сказати, що у Краматорську залишилось сьогодні біля 4000 дітей. Багато. І скільки у Донецькій області. І тут я ще хочу повернутися до резолюції 1325 і до нашого виживання. У тому році завдяки ініціативі 36 громадських організацій і при підтримці ООН «Жінки» була створена коаліція 1325 Донеччина. За рік їх стало 45 організацій. І ми вже всіх навіть не змогли заяви подивитися. І це дійсно стала та мережа, яка сьогодні працює. Сьогодні всі в активній фазі роботи. Хто займається евакуацією там на Донеччині? У нас навіть є контужені і люди, які лікуються після обстрілів. Так вивозили людей. У нас є ті, хто роздає гуманітарну допомогу. У нас багато хто виїхав. І я хочу подякувати міжнародним організаціям і нашому Українському жіночому фонду за те, що вони бігом переорієнтували проекти. І наш один проект, коли ми повинні були б зробити два місцевих плани дій на цей рік, уже понятно, що ми його не могли зробити, ми зробили аптечки першої допомоги для жінок і всієї родини. І відправили ці аптечки більшою частиною на Донеччину, і там вони були розповсюджені скрізь. А крім того, по всім тим організаціям, які займаються психологічною допомогою, вивезли людей з інвалідності. І це і коаліція 1325 сьогодні працює. Ми сьогодні провели вже 5 засідань онлайн. І сьогодні у нас присутні всі, і УЖФ, і наша Донецька військова цивільна адміністрація, і всі питання, які нас цікавлять, ми підіймаємо і виносимо на гора. І це дуже велике досягнення, яке було зроблено. І те, що сьогодні другий національний план дій, ми вже провели 4 консультаційні зустрічі і зробили дієві доповнення до цього другого національного плану дій, які пішли зараз до Міністерства соцполітики і які у серпні будуть вже винесені на Верховну Раду. Це теж дуже велика робота коаліції. Я вже мовчу про ту велику адвокаційну кампанію, яка зробила коаліція для ратифікації Стамбульської конвенції. І ми щасливі, що це сталося. І дякуємо особливо депутаткам Верховної Ради і президенту України. Треба, Лілія, якраз продовжуючи, коли ти говориш про 45 організацій громадських, досвід побудові горизонтальних таких зв'язків, і дуже добре, що ви долучені, дійсно бачите, на жаль, да, на практиці, де у нас є які прогалини і що необхідно змінити, але так само ти говорила про довіру. І зараз ти сказала про 4000 дітей. Ми розуміємо, що дійсно літо, осінь і вже буде зима. От в хорошому сенсі цього слова, чи ви використовуєте цю довіру, щоб розмовляти далі вже з обласною владою, все ж таки розмовляти із батьками для того, щоб евакуювати дітей, ну, розуміючи, що особливо зараз, ну, там дуже посилені обстріли, дуже важка сама воєнна ситуація. І скористатися вашою довірою в тому, щоб тимчасово принаймні вивезти звідти дітей. Дуже дякую за питання. Це дуже таке питання, яке болить, тому що розмовляємо спочатку самої цієї вторгнення Росії 24-го. І, на жаль, ми ставимо перед собою таке завдання і говоримо. І навіть говоримо з членкинями нашої коаліції, які принципово деякі зайняли позицію, прийняли таке рішення, що вони будуть там. І у когось є виклик, що вони будуть допомагати тим, хто залишився. Тобто є така жертовність. У когось
відповідальності за свої домівки, а у кого є просто страх, що їм ніде не знайдеться місця. Різні причини. Але ми продовжуємо говорити. І у нас є вже успішні історії, коли виїжджають. І сьогодні можна виїхати і людям, які лежать. У мене є одна історія, це бабуся, якій 92 роки, вона залишилась одна. І ви знаєте, хто мені подзвонив? Директорка ОСББ. От як класно мати такі ОСББ, да? Тому що приймаються тими людьми, які живуть. І вона дзвонить і каже: Ліля, допоможи, тому що в Краматорську вже ніхто не може прийти. Я подзвонила нашому міському голові, всім, хто залишився. Кажуть, 4 соціальних працівника, які працюють. І дуже багато людей, яким просто, я кажу, там просто відкриті двері. І ну, це був мій виклик і моя відповідальність. Ця бабуся, вона вже у Дніпрі. Вона вже в пансіоні, і я порахувала, скільки людей допомагало це зробити. Це було 50 людей, які були включені у цей процес. І саме головне, ця бабуся не ходила, це правда, вона ходить. Цю бабусю, Раїсу Григорівну, я її ніколи не бачила, але вона живе, і вона сьогодні у безпеці, і сусіди всі радіють. А сусіди, які допомагали, вони сидять у Краматорську, і я не можу з ними домовитися, щоб вони виїхали. І тому, коли у нас є питання, чи передавати туди гуманітарку чи ні, нам треба туди передавати гуманітарну допомогу, і нам треба дбати про тих людей, які прийняли це рішення. Одна моя знайома, Олена Суслова, да, там, яка міжнародна експерт така нашого гендерної рівності, вона мені сказала, коли були страшні події у Києві, що Ліль, я не поїду, тому що місто визволили, треба так, щоб знаходились люди. І я думаю, що є сенс у цих словах, і, мабуть, якщо люди прийняли такі рішення, часто в душі засуджую, плачу за них, переживаю, бо там родичі і всі є. Але рішення сьогодні ми живемо в такому моменті, коли ми не можемо засуджувати рішення людей. От кожна людина має право на своє рішення, і вона права. І та, яка знаходиться за кордоном, і та, яка виїхала на територію України, і та, яка залишилась там. Але саме головне, чим займається сьогодні ця людина, і наскільки вона вірна Україні. Оце головне питання. Ну, якраз я хотіла тебе запитати, все ж таки ми бачили, як теж трансформується думка і на Донеччині, і на Луганщині щодо України, щодо ідентифікації себе як українців. І ми розуміємо, що з такою повномасштабною війною ще більше ці люди зрозуміли, як їх обманювали їх, та, як їх насаджували абсолютно іншу точку зору. І ти бачиш, що ці зміни відбуваються. Тому що, коли ти говориш про те, що вони мають право залишитися, так, і що у нас є взаємодопомога, гідність, що ми навіть там таким людям поважного віку, да, ми допомагаємо. Але ж приходить момент, коли людина начебто зробила свій вибір, що вони лишаються, але потім приходить момент, що цю людину треба рятувати, і під ризик йдуть, ну, більше людей. Тобто, що, тому що людина вчасно, ну, скажімо так, не прийняла рішення, розуміючи, що, ну, от вона знаходиться в такому місці, що може варто тимчасово виїхати навіть в невідомість. Але знову ж таки, є вже досвід інших людей, які виїжджали, і вони можуть ним ділитися. Так от, в моє питання, чи ти бачиш, що ці настрої вже зрозуміло докорінно змінилися, і не треба буде, ну, скажімо так, дуже багато зусиль прикладати, щоб сказати, де світло, а де є де темрява. Ну, бачу, що ситуація на сході України з ідентифікацією, вона змінилася і дуже сильно. Ну, по-перше, у 2014 році всі пам'ятають, що у нас не працювала майже міська рада. На сьогодні міська рада працює, і рози квітнуть, вулиці чисті, людей нема.
А це говорить про те, вода є, а якщо є якісь пориви, то все таки чинять, ризикують своїм життям і все працює. Сьогодні я бачу те, що ніхто не виходить з тими прапорами, які ми виходили у 2014 році. І бачу ворожими прапорами. І бачу великий опір людей, які всьому цьому рашистському. Я сьогодні впевнена, що є ті люди, які там сидять і чекають. Такі теж є. І ми бачимо навіть приклад у Святогірську, не буду називати це прізвище, і нехай це буде його відповідальність, чому він так робить. І не тільки у Святогірську. Але на сьогодні я бачу тих дітей, які сьогодні виходять у вишиванках. Я бачу на Донеччині те, що ці діти, вони займають перші місця на олімпіадах по українській мові і літератури. І я бачу, як вони кричать ці вислови, які сьогодні з нецензурними словами. І я думаю, що це ці великі процеси, які вже їм не треба пояснювати, хто вони, українці чи ні. Вони вже впевнена, що знають, хто вони є. І бачу тих жінок, які приїхали сюди, які готуються. До речі, наша громадська організація «Смарта» виїхала 100%. І наскільки наші процеси інтеграції пройшли, ми вже перереєстрували нашу громадську організацію у Львові. І якщо комусь потрібна допомога, і я хочу звернутися, то ви говоріть до громадського сектора, бо це теж колосальний ресурс у цих громадах, куди вони вже виїхали, ці громадські організації, по своїй активності. Сьогодні для мене дуже активно іде процес інтеграції у Львові, Львівській області, тому що виклики жінок переселенок з дітьми, вони все ж таки ростуть, ми вже говорили про зиму. І сьогодні жіноча ділова палата, вона вже назначила департамент, і мені це дуже приємно обрали головою департаменту по питанням ВПО. І сьогодні я вже на засіданнях обласної ради для того, щоб ті рішення, які приймаються, вони були по принципу «нічого для нас, без нас». Прекрасно. Тобто якраз приклад до того, що ми маємо бути там, де приймаються рішення, і теж впливати на ці рішення. Дякую, Лілі. Я зараз хотіла би представити Ніна Винярська, засновниця громадської організації «Звільнення з полону». Ми знаємо, що ваша організація працює з 2014 року. Дуже багато родин, да, тому що ми зараз не говоримо про кількість заручників і полонених, ми зараз говоримо про родини. Прийшла через вашу організацію, ви займалися такою адвокаційною роботою, впевнена, що не тільки правозахисна, і ми розуміємо, скільки потребується і психологічної допомоги, та з такими родинами. І скажіть, будь ласка, тобто от ваш досвід, що вам вдалося змінити в роботі, хто до вас доєднався? І зараз, от як ви тримаєте зв'язок, тому що ну, кількість, звичайно, не тільки військовополонених, але й заручників наших цивільних, а це і громадські діячки, і депутатки різних регіональних місцевих організацій, і лікарі, да, тобто ми з вами можемо дати повний перелік, тобто ті, які просто мали проактивну проукраїнську позицію, як зараз ви їм допомагаєте, і які ще є потреби? Дякую дуже за це питання. Я хочу подякувати за те, що запросили мене представляти нашу громадську організацію і ту роботу, яку ми проробили за всі ці роки. Я трошки розкажу саме про неї. Хочу сказати, що наша організація була створена з 16-го року, щоб бути точніше. Вона була неформально створена до того, тому що це саме об'єднання родин військовополонених, цивільних заручників, які знаходились на Донеччині, Луганщині, а також у Росії. От, і ми, родичі, між собою спілкувалися, ми проходили на різні акції, ми думали, як допомогти, тому що, якщо брати 14-15 рік, права військовополоненого, як таки, взагалі термінології у нас не було, тому що у нас не було війни. Тобто йде війна, хлопці попадають у полон, але вони були зовсім не захищені
взагалі ніяк. Тобто, ну, якщо брати там 14-й рік, як би це зараз не звучало, хлопці йшли на завдання, вони попадали в полон, і коли їх навіть міняли, вони повертались на Україну, і дуже багатьох проти них були відкриті справи, тому що в них було самовільне покидання частини, вони не можуть попасти в полон. От, і тобто, ну, це було таке, я пам'ятаю, перші такі правові питання, з якими ми стикнулись, до кого йти, з ким спілкуватися, як довести, що мій брат не втік, а він знаходиться в полоні. Ну, тобто було дуже багато таких запитань, на які ми не знали відповіді, тому що у 15-му році мій брат попав у полон, і ну, ми стикнулися з такою, дуже багато було запитань, на які ми не могли дати відповідь. Оця фраза, яку ви сказали в кінці, щоб ми не приймали рішення для нас замість, ну, без нас. От. І була це створена, це от згуртувалися родини, ми, нас подивили дуже багато питань, нам допомагали юристи з Гельсінської спілки, допомагали нам ті люди, які були при владі з Офісу Президента, це безпосередньо і народні депутати, які тобто, допомагали нам вводити різні і законодавчі моменти. Тобто ми представляли, розроблявся був закон про військовополонених, заручників, і який був спільним таким проектом і влади родин військовополонених і цивільних заручників, і також юристів, тобто, які ми представляли у Верховній Раді. Було дуже таких багато викликів, на які ніхто не міг дати взагалі відповідь, тому що всі стикнулися з цим вперше, і якщо так розібратися, військовополонених в такому великій кількості не було дуже багато років, з часів Другої світової війни. Це питання взагалі не є до кінця розкрите навіть і досі, тому що військовополонені і цивільні заручники, вони підпадають під Женевську конвенцію, яка є вже трошки якби застарілою, щоб ви розуміли, саме, наприклад, Міжнародний Червоний Хрест повинен забезпечувати згідно цих положень умови проживання, харчування, листування. Листування, ну, тобто Червоний Хрест забезпечував нам за 2 роки 2 рази листування на в листах з нашими рідними. Тобто в момент, коли технології вже дійшли до того, що ми могли з ними поговорити по відеозв'язку. І от так утворилася громадська організація, яка працювала в основному в цьому полі для забезпечення тут. Також ми надавали максимально, старалися спростити умови перебування наших рідних у полоні. Це в той момент, коли ми могли знайти і знали, де наші рідні знаходяться. І була ще велика проблема в тому, що є дуже велика частина хлопців, які ще з 14 року. Є дані, свідчення, що вони знаходились в полоні, потім вони просто пропали, про них ніяких даних немає. І тобто ці матері, дружини, сестри, вони досі шукають своїх рідних, в них є статус зниклих безвісти. Тобто оці всі моменти, там цивільні заручники, військовополонені, особи без які є невідомо їхнє місце зараз знаходження, які мають статус, які були про них відомості, які взагалі про них не були. Вони це все, тобто тут є різниця в тому, хто має займатися їхнім пошуком і допомогою їх повернення додому. Ну, тобто цей довгий шлях додому займав кожного свій. Тобто є хлопці, які були по декілька років у полоні, там безпосередньо мій брат був 2 роки у полоні. Є такі, що перебували в полоні буквально декілька днів і їх міняли. Тобто в кожного свій шлях був додому. У нас був дуже яскравий приклад, коли чоловік, який попав у полон біля Дебальцева, його дружина в той день, коли він попав в полон, вона знала, що вона вагітна другою дитиною. Ця дитина народилася без нього. І в перший клас її вів мій брат разом з сім'єю. Мій брат приїхав до неї на 1 вересня, бо батько ще був у полоні. Тобто він був більше 5 років у полоні і його звільнили через 5 років. Ну, тобто ця дитина виросла, вона знала тата тільки на фотографії. Тобто, ну, це жахливі речі, які зараз відбуваються в 21 столітті. І ця історія кожна є індивідуальною, про них треба говорити. І зараз я враховую надзвичайно важливе питання саме військовополонених, тому що зараз їх є надзвичайно величезна кількість. З того, що я зараз бачу, я не говорю, що ніхто в цьому не працює. Працює Служба безпеки України, працює ГУР, працює Міністерство реінтеграції в цьому питанні. Але чи ваші рекомендації, вже ваш досвід використовувати? Тому що все ж таки ще є в списках
І ті полонення, які ви правильно сказали, з 2014 року? Вони досі знаходяться у полоні. У нас дуже багато звертаються рідних. І ми надаємо їм тільки консультацію. На жаль, на даний момент, в фазі активних бойових дій, я рахую, що найбільш компетентними є саме профільні структури, які цим займаються. Тобто це Служба безпеки України, ГУР, які співпрацюють з владою, які мають списки, які ведуть перемовини офіційні. І не рахую, що взагалі будь-які волонтерські чи громадські організації мають право входити в цей процес і щось обіцяти. Ми можемо дати консультацію, заспокоїти, розказати, до кого треба звертатися, план дій, з ким спілкну, що потрібно, які документи потрібно заповняти. Тобто, ну також це з співпрацею Служби безпеки, яка надає нам консультацію, і ми, як рідні, яким довіряють, і були в такому положенні, ми надаємо консультацію. Я якраз про це і говорю, що якби ви вже працюєте постфактом, але друге, ми розуміємо з вами проблематику, дійсно, там Червоний Хрест, інші організації, які, на жаль, не те, що не дотримуються Женевської конвенції, да? Вони просто можна взяти кожен пункт, який порушується, і подавати до суду по правам людини і все інше. Але от ви окремо ще цей перелік цієї проблематики, чи спілкуєтесь ви з міжнародними організаціями з тим, що от продовжуєте спілкування з Червоним Хрестом для того, щоб цю ситуацію виправити? Я, якщо можна, просто практикою розкажу, наша співпраця з Червоним Хрестом. Червоний Хрест появився в нашому житті після цілого року полону мого брата і наших рідних на території Донеччини, коли їх забрали з місць, в яких вони перебували, тому що вони перебували, жили в архівах СБУ на Донеччині, Луганщині або в інших таких непристосованих для цього приміщеннях. Тобто, що ви розуміли, люди спали на поличках від книг місяцями, роками. Вони на них спали по двоє, по черзі деколи, коли їх було багато. І тоді дуже багато міжнародних організацій почали говорити про те, що ну, от Донецьк, Луганськ, Росія ж якби вони повинні дотримуватися утримання військовополонених, і їх було переведено в колонії, де для них підготували корпуса. І вони просто пропали, тому що ми знали, де вони були. Була напрацьована робота якась з тими місцями, де вони знаходились і так далі. Хлопці просто пропали, ми їх шукали. І ми їх знайшли, безпосередньо там мій брат і всі хлопці, які знаходились з ними, вони попали в Макіївську колонію. І надалі ми зверталися офіційно в Червоний Хрест, в ОБСЄ і в різні інші структури. Тобто, якщо Червоний Хрест був зобов'язаний перевіряти умови перебування, ми їх писали їм офіційні листи. Тобто це пройшов рік, до того вони ніколи не були. Вони нам весь час була одна відповідь: ми не можемо. Вони один раз на себе взяли зобов'язання передати передачі хлопцям, які ми зібрали. Це величезна, колосальна була зроблена праця. Ми це все зробили, і ці передачі просто не доїхали до них. Про це Червоний Хрест нам не дав зворотнього зв'язку. Вони просто вже постфактум, коли ми не звернули, попросили них пояснення, чому так відбулося, нам на це відповіді не дали. І це, немає ніякої відповідальності. Все, що вони нам постійно відповідали, ми не маємо можливості. Але вони повинні, там повинні працювати ті люди, які повинні, бути заінтересовані в тому, щоб перевірити. Тому що Україна, як держава, дає повністю доступ до полонених, запускає всі міжнародні організації, вони мають право перевірити. Ви праві в тому, тут довга розмова, тому що дійсно ми з Іриною Геращенко цим займалися в контексті теж міжнародних організацій. Проблема в тому, що вони не бачать безпеки. І от питання безпеки, хоча питання тиснути на Російську Федерацію через інші інструменти, це все можливо, да? Головне бажання. Але ми теж розуміємо, що, на жаль, за багато років росіяни дуже гарно попрацювали по секретаріатам, по структурам, по співробітникам цим організаціям. Ми навіть розуміємо, хто це, скажімо так, порушував. Але тут питання до того, що нам треба робити після перемоги, врахувати досвід України, що, на жаль, теж треба відверто, чесно розмовляти з міжнародними організаціями, да, які, на жаль, не в повній мірі відповідають і можуть реалізувати свій статут. Тобто для того, щоб далі на такі виклики давати гідну відповідь, все ж таки треба зробити роботу над помилками, це зробити, тому що, я пам'ятаю, ми відвідували тюрму, вибачте, ми зустрічали представників Червоного Хреста, і вони бачили, в яких
абсолютно нормальних умовах були ті ж російські злочинці. Та, ми з українською... Ми це розуміємо, тому що коли хлопці повернулись з полону, я ніколи собі не могла цього уявити, коли ти дивишся на людей і ти, ну, от, оці картинки, фотографії про Голодомор, от вони виглядали саме так. Я ніколи не могла подумати, що може бути шкіра такого кольору, що не можуть бути настільки худі люди. Я просто такого ніколи, ну, не бачила, і це, тобто, було масово. От. І в такому форматі, ну, і ще би хотіла дуже звернути, що стосується саме, якщо дуже, ну, неналаштована робота, можливо, є в когось якісь ідеї, тобто ми пробували це, робота саме з родинами полонених, які, ну, які знаходяться в надзвичайно психологічно важкому стані, в стресі, в тривозі, тому що їхні рідні попали в фронт, не до кінця розуміння, що робити. Немає оцього, ну, ці люди залишаються сам на сам з цією проблемою. Їм навіть, ну, так ми говорили, ну, психолог тобі не може в цьому допомогти, вони не мають в цьому досвіду. Священник, ти можеш звертатися тільки до нього, вони теж, ну, тобто, немає якоїсь психологічної реабілітації, якихось центрів для цих людей. І особливо, що стосується тих людей, в яких матерів, яких рідні зникли безвісти, і вони їх шукають руками. І розуміють, навіть коли в них є свідчення, що вони, їхні там діти загинули, а вони цього не визнають. Тобто це потрібно, ну, щоб з ними працював психолог, якісь реабілітаційні центри, групи, де б вони могли про це говорити і обговорювати. Дякую. Дуже важка тема. Вона, я думаю, що все одно буде багато часу потребувати. На жаль, ми будемо боротися. Я думаю, що тривалий час, але ми впевнені, що ми всіх точно будемо боротися до кінця, поки не визволимо. Я тут думаю, що тут спільно і президент, уряд, парламент, і громадські організації, просто суспільство. Але хотілося б теж, щоб суспільство було небайдуже до таких родин. І так само допомагали і розуміли, що ці люди теж потребують їхньої підтримки і обіймів. Дозвольте мені швидко перейти до нашої іншої спікерки онлайн. Це Ольга Руднєва, координаторка Help Ukraine Center. Олюч, ти з нами на зв'язку. Знаємо про твою... Погано чути. Вибачте, можна трошки? Так, чутніше? Тепер так. Та, Олю, вітаю. А, скажімо так, вже почали отримувати інформацію, бачимо, як розходиться про ваш гуманітарний хаб, але якщо можна, щоб ви коротко розказали, які основні ключові напрямки вашої діяльності, і дуже тішились теж ті новини про жіночі бронежилети, розуміючи потребу особливо, і як довго ми хотіли би, щоб вже в Збройних силах ці бронежилети були. І дійсно, поділіться, будь ласка, скільком людям вдалося допомогти, які перепони на цьому шляху, і які далі ваші плани, тобто як ви, чи плануєте ви розширити, скажімо так, свою діяльність? Дякую. А спробую бути коротко, трошки розповісти швидесенько, бо стільки всього цікавого почула. А по-перше, Help Ukraine Center був організований в перший тиждень війни, і це була спільна ініціатива українських бізнесів «Нова пошта», «Розетка», «ТІС» і «Фозія». І це ті бізнеси, які до того не працювали разом. І це дійсно було неймовірною проявом спільної праці. Ну, тобто бізнеси, які конкурували, об'єдналися заради того, щоб проявити свою суперсилу. Суперсила – це логістика. І головна ідея Help Ukraine Center була в тому, що ми хочемо вирішити найбільшу біль, яка існує. Допомогти людям, які зібрали гуманітарну допомогу, безкоштовно доставити в Україну і розподілити. Тобто велика кількість іноземців, особливо в перші два місяці, збирали гуманітарну допомогу, акумулювали, але не знали, як її доправити в Україну, вони не довіряли, і вони взагалі фізично не знали, хто їм допоможе це зробити. Отже, Help Ukraine Center була саме це рішення. Зорганізувалися, перший склад був досить маленький, 3000 квадратних метрів, потім ми розширилися, зараз два склади, 4000 квадратних метрів в Любліні, інші 1500 – це Медни, які забирає всі вантажі з Китаю, Америки і всіх non-EU countries. Наше завдання – отримати, відсортувати по 7 категоріях,
і потім це все доправити безкоштовно в Україні. Також ми працюємо з адресними вантажами. Наприклад, хтось хоче адресно відправити фуру гуманітарної допомоги на конкретний регіон, ми доправляємо це на конкретне відділення нової пошти в будь-якому місті, де працює нова пошта. В нас працює 23 людини команди, і це все волонтерська команда, ніхто це не отримує гроші, і ми працюємо так з 26-го, мені здається, лютого, я доєдналася 3 березня, і окрім цих 23 людей, які є частиною команди, щодня до нас приходять від 20 до 60 людей, це волонтери, які перебувають в Любліні, в Варшаві, і вони допомагають нам сортувати, вантажити фури. До нас приїжджають велику кількість іноземців, які приїжджають у нас на тиждень, на два, на місяць. У нас був хлопчик, який шеф мішеленівського ресторану, швейцарець, який пропрацював 2 місяці з нами. Просто як на роботі з 9 до 9 вечора він допомагав нам вантажити фури. В нас є партнери, які роблять нам останню мілю, це Співдія. Вони сидять на офісі гарячої лінії, на гарячій лінії офісу президента, вони приймають ці заявки, вони верифікують. Чи дійсно ця родина потребує, вони мають всі дані, потім формується продуктовий пакет і він видається відповідно обруки. Також ми віддаємо дитяче харчування і гігієнічні набори. І от цього тижня ми маємо переступити поріг 150 тисяч людей, які отримали нашу допомогу. Це 150 тисяч родин, бо кожен цей продуктовий пакет, він на родину з 3 на 1 день. Крім того, важко порахувати кількість людей, які отримали допомогу, бо ми привезли вже 6 тисяч тонн гуманітарної допомоги, дуже велика кількість вантажів Міністерства охорони здоров'я, які на складах нової пошти сортують 30 лікарів по категоріях, доставляють їх в лікарні. Також велику кількість ми доставляємо медичних необхідних штук для військових медиків. Тобто така суперська історія, яка працює в принципі як годинничок за рахунок волонтерської історії, і всі в нас, хто працює в Health Green Center, кажуть, що нам набагато простіше було пережити ці 4 місяці війни, бо ми всі були разом, і ми робили щось дуже важливе для перемоги. Ольга, вибач, будь ласка, просто хотіла, я бачу, що ми перебрали трошки час, ти вибач, що перебуває, але все ж таки по бронежилетам. Скажи, як виникла ця ідея, і розуміючи складність теж отримання, ну, якби, ліцензування на дозвіл, да, на і купівлю, і на перевезення до України, от як виникла ця ідея, і чи справилися з тими перепонами документальними, які наразі ми бачимо? Є у багатьох дуже волонтерів насправді. Дивіться, ми вже 4 місяці займаємося тим, що ми доставляємо речі, тобто ми знаємо, як отримати дозволи на перевезення. Тобто це взагалі не є проблема, і якщо ти робиш це офіційно, нормально, чисто, то взагалі це не є проблема, це просто треба робити за пайплайном. Ця ідея прийшла Андрію Сталініцеру, він сказав, що маємо купувати надлегкі бронежилети для жінок, коли порахували, скільки ваги на дівчатах. І ось минулого тижня приїхала перша наша партія, це 500 комплектів бронепліт, вагою 2,6 кг одна, в порівнянні з 4,5, які до того ми возили і передавали в ЗСУ. Зараз ми навіть обговорюємо історію, якщо у дівчат є бронепліт 4,5, то вони можуть їх обміняти на 2,6, а 4,5 ми віддамо чоловікам, щоб вони не казали, що ми їх якось там обділяємо. Починаючи цей проєкт, ми зрозуміли, що в жінок є велика кількість інших проблем. Досі немає білизни для жінок в ЗСУ, досі немає жіночої форми, жіночого взуття. Є проблема з касками, з їх розмірами. Є дуже специфічні проблеми з гігієною для жінок, які на нулі, бо вони не можуть піти купити собі гігієнічні засоби, а, на жаль, їх не закуповують масово. Також є проблема по медичним препаратам, які суто специфічні для жінок, вони пов'язані з жіночою структурою, і ми також їх будемо закуповувати. Зараз ми це все розбили по категоріях, там не лише бронежилети, бронепліти, там також буде форма, яку ми хочемо шити в Україні, білизна, гігієнічні набори, каски,
і взуття для жінок, і це буде така можливість для жінки зайти на форму, просто замовити, відмітити, щоб їй не треба було нічого просити. І це буде їй доставлено на відділення нової пошти найближче, вона зможе це забрати абсолютно безкоштовно для неї. Тобто це набагато більше, ніж бронеплити, це взагалі задоволення потреб жінок, які служать сьогодні і потребують нашої там підтримки, особливої уваги. Олю, дякую вам за вашу роботу, вам успіхів і реалізації, і, звичайно, щоб швидше всі повернулися і менше було такої непростої роботи. До зустрічі. Дякуємо, Олю. Питання? Да, дякую. Друзі, я би зараз дуже рада вітати спікера чоловіка на нашому українському жіночому конгресі регіональному, Роман Чернега, який є волонтером проєкту «Турбота про літніх людей». Дійсно, такий дуже важкий, непростий сегмент, категорія, да, нашого населення, розуміючи, як насправді важко їм покинути свої домівки, розуміючи специфіку, що ми там одну війну пережили, ми і цю переживемо, і тут потрібен особливий підхід, і ваш досвід, поділіться, будь ласка, от які такі ключові спостереження в роботі, і скільком людям ви вже допомогли, і як ви бачите, що ще необхідно зробити там на обласному рівні, може державному рівні, місцевому рівні. Дякую. Дякую, пані Марія. Доброго дня, колеги. Дійсно, проект, який фінансується Міжнародним англійським фондом Helpage International, і тут бенефіціаром цього є благодійна організація «Турбота про літніх», був сконцентрований в першу чергу для забезпечення продуктовими наборами осіб літнього віку, які проживають на території Івано-Франківської області. Проект цей також захоплює ще Львівщину, Дніпропетровщину, Чернівецьку область також. В кожній області є координатори, які займаються цими речами. І ми сьогодні по Івано-Франківській області вже роздали близько 5000 таких продуктових наборів, які отримують кожна особа безпосередньо в руки. В першу чергу це особи літнього віку, особи, які потребують особливої уваги, з обмеженими можливостями, з інвалідністю і таке інше. Проект на самому початку дійсно був сконцентрований, і так донори ставили питання, що це виключно мають бути особи літнього віку. Так? Але враховуючи те, що ми попрацювали з обласною державною адміністрацією, ми попрацювали з місцевими громадами, з об'єднаними територіальними громадами, було прийнято рішення, щоб цей, скажімо так, це обмеження зняти і надавати допомогу тим людям, які сьогодні є внутрішньо переміщеними особами в області. Таких зареєстрованих є понад 100 тисяч в Івано-Франківській області, якщо я не помиляюся. І, власне, ми маємо цей проект на 10 тисяч таких цільових наборів. Цей проект ми в області є ще також координатори від фонду. Пані Тетяна, її, на жаль, тут немає, вона не прийшла. Мої колеги, які зараз безпосередньо в одному з районів, вони мене сьогодні відпустили, вони в одному з районів, сьогодні відбувається роздача цих наборів. Є дружина одного з моїх колег, пані Оля, вона тут присутня, вона також благодійниця, так що я думаю, що вона мої слова підтвердить. Паралельно з цим проєктом, і я, власне, от слухав пані Олю, яка Help Ukraine у Львові, розташований хаб. В Польщі. Якщо можна після нашого засідання контакти, тому що ми паралельно з цим проєктом, який фінансують британці по Helpage International, попрацювали також від початку російської агресії ще по декільком напрямках, і в нас вже там прийшло паралельно автомобіль з побутовою технікою, ми почали розвантажувати також по місцях, де компактно проживають переміщені особи, і робимо концентрацію там уваги на і осіб літнього віку. Вчора відвезли в Галицькому районі село Сотик, де проживає дуже багато осіб, близько 400. І їм на таку кількість, там кожна пральна машинка, кожен холодильник, кожен чайник – це є в допомогу для спрощення, для покращення
їхнього побуту, тому що ну насправді на таку велику кількість це не стає того, що є в наявності тих підприємств, які забезпечують їм цей побут і влаштовують. Пане Романе, я хотіла запитати перспективи вашого проекту, тому що ну побут ми розуміємо, ви зараз забезпечуєте. А чи ви бачите люди, чи вони ну скажімо так, потребують вже може якихось таких культурних проєктів, щоб як щоб вони може їх теж між собою щось їм організовувати? Тобто ми ж розуміємо, що це теж така психологічна допомога. От як ви бачите, які потреби говорять, про які потреби говорять ці люди, і чи є у вас плани теж розширення діяльності? Пані Марія, дякую за запитання. Оскільки от кожен день, коли ми спілкуємося, їздимо по районах по цих місцях проживання внутрішньопереміщених осіб, ми спілкуємося не тільки з людьми похилого віку, так, а вже з їхніми доньками, з їхніми онуками, онучками, які ми бачимо, ну вони проживають, наприклад, в одному із сіл, вони всі проживають в одній кімнаті. Там. Наприклад, в місті Івано-Франківську вони проживають в класі в школі. Троє бабуся, мати і дівчинка маленька. І я розумію, що цей процес забезпечення допомоги, це все дуже класно. Так? Вони щиро вдячні, тому що це хороші продуктові набори, вони будуть мати там місяць-два, скажімо, якісно харчуватися. Але вони потребують якоїсь соціальної складової, яку частково забезпечують, тобто в цих місцях проживання, але я бачу, що вона ну, так не працює і не дає ще того ефекту, щоб діти починали виходити з того стану, в якому вони перебувають, їхні батьки, їхні бабусі, дідусі, тому що кожноденне спілкування, вони спілкуються між собою, їм складно, вони покинули домівку, вони не всі, от сьогодні був мужчина, йому близько 72 років, також отримав у нас набір, і він чи не пам'ятаю, з Попасної, він чи з Головахи, він, я не запам'ятав. Він каже, я навіть не знаю, чи в мене щось там вціліло. Каже, я хотів виїхати на автомобілі, машина не завелася, я поїхав автобусом зі всіма. І такі от речі кожен день говорять про те, що людям навіть висловити свою історію потрібно з кимось. Вони своїми сімейними вже, мається на увазі своєю сім'єю, родиною, вони вже 10 разів про це поговорили. А говорити, ділитися і обмінюватися такими речами, які варто також сьогодні виступала пані, яка фільмує дуже багато різних таких історій і роль жінок в таких історіях. І на сьогоднішній день, якщо все ж таки ми закцентуємо увагу на ролі жінки, но я би хотів сказати про тих кухарок, про тих прибиральниць, які от в тих школах, в таких місцях, про них мало хто говорить, але вони кожен день готують їсти там для 50 людей, для 60, для 100, для 200, для 300. І історії цих людей також треба висвітлювати, вони також повинні бути частинкою історії боротьби України проти російської агресії, щоб ми про такі важливі речі теж не забували. І, власне, роль жінки тут неможливо не переоцінити, тому що без цього всього нічого би не відбувалося. Дякую. Завершую коротко тільки, чи ці люди, ну я все ж таки, те, що стосується літніх людей, якщо можна, а чи готові вони теж там волонтерити, там маскувальні сітки, тобто щось, чи вони от проявляють принаймні бажання, що вони хочуть допомогти Збройним силам, іншим волонтерам? Як ви бачите, чи вони все ж таки більше зосереджені по проблематиці? Я не можу сказати, як літні люди, вони такі... Вони більш зараз перебувають в складному стані психологічному, емоційному. Тому що багато тих, які на візочках інвалідних, які з милицями, з паличками, вони ходять, вони радіють тому, що їм привезли, і вони такі, ну, по очах видно, вони більше такі перебувають в прострації. Більше от їхні там діти і внуки. От у нас такі є, які до нас приїжджають також на наш склад, вони допомагають записувати всіх людей, допомагають вантажити, розвантажувати там, і це надзвичайно приємно, що вони самі виходять з ініціативи. Але оця їхня соціалізація, і щоб вони розуміли, що вони тут теж в Україні, в себе вдома, тому що відчувається таке
Ну, якесь, що от вони приїхали в Західну Україну, там їх бомбили, тут вони наче в спокої, але вони себе вдома якось не відчувають. Їм, ну, зрозуміло, їм складно, по-перше, дуже велика, переважна більшість, вони все ж таки російськомовні, вони тут всі спілкуються українською, і вони десь якось через, особливо літні люди, та, яка пропаганда там йшла сотні років, вона дає цей такий ефект якогось несприйняття від не такої активної соціалізації всередині. Я вважаю, що на цьому також на рівні і держави, і громад, і між обласних центрів, якісь повинні працювати, і волонтери, це теж мають, напевно, брати собі на озброєння, тому що дуже багато є різних грантових проєктів, які на це міжнародні інституції там, мабуть, будуть виділяти чи вже виділяють якісь кошти. Але ми наприклад, в кожній повсякденній розмові, кожен раз, коли зустрічаємося, бо я великий прихильник української мови, я завжди розмовляю тільки українською мовою. Хоча знаю і російською, в мене мати за освіту, вчителька російської мови і літератури, я всюди всім говорю, що ну, але так воно є. Знаєш, знаєте, я думаю, що це, я думала так зазначити теж в підсумках, насправді, от все, що ми сьогодні чули на панелях, і в будь-якому випадку війна, це вже реальність, да? От ми зараз боремось, кожен робить на своєму місці те, що він може, але от шукаючи, все ж одно ми шукаємо позитив, да? Позитив, що ми сьогодні зібрали, що ми один з одним поспілкувалися, що ми один одного почули. І знаєш, Романе, я вважаю, що позитив теж в тому, що дуже багато внутрішніх міфів і стереотипів у нас теж будуть зруйновані вже. Да? Тобто люди, які десятиріччями їм розказували, що тут на Західній Україні там різні, ну я просто пам'ятаю, я приїхала на Луганщину, а в мене хвіст, як у черта шукали, думали, що тут всі з Києва або Західної приїжджають. Тому я думаю, що от, шукаючи позитив, на жаль, навіть в таких важких трагічних умовах, дуже така об'єднуюча сила зараз нашого суспільства, да, ця єдність, вона до кожної людини особисто проходить. І мені здається, що дуже багато таких речей, які через телевізор важко було подолати, от з такою гостинністю, да, з такою турботою, з таким відношенням, ці міфи, ну от ви якраз на Франківщині ви їх руйнуєте. Коротко питання, я так бачу, да, як ви хотіли задати, і ми переходимо онлайн. Можна, якщо можна, мікрофон. Дякую. Ви хотіли питання? Ні, давайте питання, ми перейдемо вже онлайн. У нас буде включення з різних європейських міст, якраз наші працівниці, які займаються. Воно буде просто вторично. У мене просто було два таких флешбеки від як особистого практичного досвіду щодо червоного. Вибачте. Олександра Гармаш, представляю команду бізнес-мережі сільських жінок. Я сама мешкаю в Мелітополі, Запорізька область. Мелітополь окупований з 25 лютого. Наразі мене прихистила Львівщина. Щодо Червоного Хреста, маю такий дуже маленький, вузький досвід. Коли спілкувалася зі своїми колегами з, точно не пам'ятаю, з США чи з Канади, чим допомогти, що треба робити, а що там Червоний Хрест робить, а як ви виїжджали, ну тобто всі такі подробиці, то виявилося, що Червоний Хрест не дуже працює. І те, що вони там вирішили для себе, мені здається, це непогана практика, бо то про гроші. Вони кажуть, ми більше не будемо донатити на Червоний Хрест. І от я точно не пам'ятаю, в якій країні є закон, який каже, скільки люди задонатили на Червоний Хрест, стільки держава з бюджету додає, тобто подвоює. І таким чином всі мої друзі і колеги більше не донатять Червоному Хресту. Така непогана компанія, як розхитати. Це такий перший був такий флешбек. І тепер другий, що треба допомагати чи ні окупованим територіям. Ну, звісно, що треба. Але з чим стикнулася я, і ну, це така, як, такий меседж, чого б там не вистачало. От питання про колаборацію. Дійсно, тим людям, які там наразі знаходяться і хочуть щось робити, недостатньо інформації, може через брак інтернету і так далі. Але навіть мене іноді цькують
за те, що я щось купую в підприємців на окупованій території. Наприклад, я знаю, що бізнес зареєстрований як український, що в нього я оплачую рахунок на український, там Приватбанк чи якийсь інший банк, а мені кажуть, ти що, з'їхала з глузду, як ти можеш купувати там тонну молока чи 2 тонни вермішелі в бізнесу, який там на окупованій території. А я, наприклад, розумію, для того, щоб завезти 2 тонни вермішелі на окуповану територію, мені буде потрібно десь 50 автівок легкових, може місяць, щоб туди-сюди їздити. От. І тому це питання, що таке колаборація, отам от на місцях, його треба настільки донести людям, щоб вони не боялися бути активними. І, скажімо так, щоб, ну, я, може, менше теж отримувала засудження, якщо я роблю все правильно. Дякую. Дякую за ваші рекомендації. Я попросила би до слова, у нас буде включення з Вроцлава. Це пані Олена Воровченко, вона керівниця відділу підтримки біженців Фундації Україна. Будь ласка, вам слово. Я би дуже просила, вибачте, що я так скорочую, але дуже коротко про ваше досягнення, ваш досвід і на чим ви, які ваші результати. Фундація називається Save Ukraine, правильно? Ні, фундація називається Україна, це акція називається Save Ukraine, ця акція з'явилася від 24 лютого. Мабуть, окремо, я хочу сказати, що я в мирному житті айтішниця, я адміністратор баз даних Oracle, але оскільки мирного життя немає вже 8 років, то так чи інакше я заангажована в різні проекти, які допомагають Україні. Я живу в Росії вже 6 років і доєдналася до Фундації України 24 лютого, коли ми заклали акцію Save Ukraine. Save Ukraine має декілька напрямків. Один з напрямків – це допомога безпосередньо Україні. Ми зібрали майже 6 мільйонів злотих, за які ми купили дуже багато обладнання і медикаментів, які пішли на фронт або в українські шпиталі. Ми зібрали, я не пам'ятаю, яку величезну кількість тонн гуманітарної допомоги, це ще додатково до цього. І вся ця гуманітарна допомога пішла теж до України через наших партнерів, безпосередньо до людей, а також в такі шелтери і частково теж на фронт, ну, такі там, як суха їжа, наприклад, або ті медикаменти, які там потрібні. Другий напрямок, яким займається Save Ukraine, це підтримка біженців у Дольному Шльомську, тобто це Нижня Силезія. Як ви знаєте, Польща прийняла дуже багато біженців, це, ну, рахунок на мільйони. Ця цифра динамічно змінюється, скажу так, тому що, наприклад, через Вроцлав, у Вроцлаві один з таких наших основних пунктів – це пункт волонтерський на вокзалі, і через наші руки пройшло близько 100 тисяч людей. В пікові дні це було близько 7 тисяч, тобто це дуже великі цифри, це був березень місяць, наприклад. Зараз цифри суттєво менші, і часом, наприклад, кількість людей, яка повертається, навіть є більшою, ніж кількість людей, яка приїжджає. Але цей рух є постійним, і він, звичайно, змінюється від того, як змінюється динамічна ситуація в Україні. Тобто останні дні до нас, наприклад, приїжджає близько 200 людей на день, а виїжджає теж близько десь така кількість. А як тільки активність на фронті стає там гарячішою, ця кількість може подвоюватися, потроюватися. Ну, тобто ми, відповідно, у співпраці з владою міста, у співпраці з владою воєводства, ми змогли зробити цей пункт стабільним, і він працює 24/7. Людей зустрічають на перонах, проводять цю руку, скажімо, до нашого рецепційного пункту. А там вже далі залежить від того, куди людина хоче їхати, чи є люди залишатися, бо є люди, які йдуть до родини, є люди, які йдуть до знайомих, є люди, які йдуть далі, наприклад. І ми маємо таке місце, де люди можуть переночувати, взяти безкоштовний квиток, поки що ще, ну, це сьогодні, на жаль, останній день, поки є безкоштовні квитки, і люди можуть поїхати до іншої країни, відпочивши у нас в нашому пункті. Є люди, які залишаються, не мають де жити, відповідно, працює воєводська програма розселення. Тут же ж людям дають можливість відпочити, поїсти. Якщо є якісь медичні проблеми, відразу на вокзалі ми також маємо медичний пункт. Тобто така комплексна допомога відразу людині, такі перші руки, які зустрічають людей у нас на вокзалі. Також у нас до нашої акції Save Ukraine доєдналося в
перших днів зареєструвалося 6,5 тисяч волонтерів. Це дуже велика кількість. І ще я хочу сказати, з часом серед цих волонтерів дуже багато додалося самих біженців. Тобто люди, які приїхали раніше, приходили до нас, бажаючи допомогти людям, які приїхали пізніше. І коли нас запитують пропорційно, та, то скільки, наприклад, серед ваших волонтерів поляків, скільки українців, ми кажемо, що це завжди десь 50 на 50, і ще й відсоток людей інших національностей. Є навіть люди, які поприїжджали з інших країн, англомовні люди, наприклад, які навіть не говорять ані польською, ані українською, але настільки хотіли допомогти, що приїхали в Польщі і стараються всіми своїми вміннями і знаннями теж служити Україні. Це дуже, дуже приємно. Наші волонтери-перекладачі у співпраці з різними урядовими організаціями допомагають нашим біженцям швидко оформлювати документи, отримувати соціальну допомогу, реєструвати дітей до школи. Ну, тобто такий цілий комплекс, тобто те, що проходить біженець, ми стараємося, щоб наша підтримка була в тих місцях, щоб люди не почувалися там самотньо, щоб не почувалися, що вони їх не розуміють, щоб вони знали, як вирішити якісь такі нагальні питання. Маємо також інформаційний пункт. Фундація Україна, в принципі, вже останні майже 10 років, тобто займається насправді питаннями мігрантів. І люди, які попали в Польщу, ну, якби, офіційно це не називається біженці, це люди, які скористалися тимчасовим захистом такої програми, але по факту вони такими є, тимчасово переміщеними особами, так, до Європейського Союзу. Серед них можна виділити категорії людей, які хочуть повернутися, як тільки буде перша можливість. Так? Тобто вони очікують, що от саме найближчим часом вони повернуться. Є люди, які для себе вирішують, що вони не повернуться, бо, наприклад, і не мають куди повертатися, або вони бачать, що вони мають можливість своє життя за кордоном. А є категорія людей, яка не знає, як воно насправді буде, і ми очікуємо, що люди будуть залишатися від року до трьох за кордоном. І відповідно таким чином, розуміючи, що є різні категорії, ми намагаємося надавати відповідну допомогу. Тобто наші пункти так само працюють для людей, які повертаються. Той же ж пункт на вокзалі, ми підтримуємо людей, які повертаються. З іншого боку, у нас є ціла така низка послуг і проєктів, які служать на інтеграцію людей на місці для тих, хто хоча б якийсь час буде залишатися в Польщі. Це і мовні курси, це і різні майстер-класи, і різні інтеграційні події, і навіть, до речі, для пенсіонерів у нас є такі заняття зі скандинавської ходьби. Для жінок з дітьми, бо дуже багато якраз серед наших бізнесів жінок з дітками, теж є такі групи підтримки, «Українка в Польщі» називається проєкт, коли ми підтримуємо жінок, які приїхали, які шукають себе. Також це є консультація з вибору професії, наприклад, або адаптації професійної, тому що не всі там професії відразу визнаються, бо не відразу можна піти працювати за фахом. Тобто це такий, ну, прям цілий спектр, це і зараз для табори для дітей. Тобто багато всього, але крім того, ми намагаємося в співпраці з державними організаціями також допомагати вибудовувати міграційну політику і політику по відношенню до цих людей, які зараз до нас приїхали. Дякую, дякую дуже. Да, ми так само стикнулися, скажімо так, перетинаючи кордон до наступних відряджень з польськими і місцевими органами влади. Ми просто побачили, як вони дуже швидко реагують на ту чи іншу проблематику, розуміючи, що треба це вирішити. Вам успіхів, дуже дякую, слава Україні. А зараз дозвольте представити пані Уляну Мороховська, яка є волонтерка, член управлінської громади Yellow Blue Force Foundation з Румунії, з Бухаресту. Вітаємо вас. У вас дуже цікавий досвід, я би теж просила, скажімо так, оперативно поділитися, особливо те, що стосується освіти, тому що для жінок ми з вами розуміємо, що перше – безпека, далі, і далі, звичайно, освіта дуже важлива для наших дітей. Дуже дякую вам слово. Дякую, дякую за запрошення. Я народилася, до речі, в Івано-Франківську, але там не жила, бо зараз приїхала в Київ. Цікаво, що сьогодні запрошення.
І сьогодні цей форум проходить саме фізично в Івано-Франківську. Я працюю, живу в Румунії останні 4 роки, наскільки мій чоловік працює тут там, в Румунії, в компанії PepsiCo. І насправді, як казала якраз Олена, наша в звичайному житті я не займалася молодецькою діяльністю. Да? Життя до цього мене не готувало, я займалася собі своєю професійною діяльністю, яка стосується самоуправління персоналу, пошуку керівників. Але коли сталося вже такий етап повномасштабної війни, ми зрозуміли, що дійсно велика кількість людей приїжджає в Румунію, і ми, будучи фізично в Україні, будучи фізично в Бухаресті, ми можемо зробити щось для того, щоб підтримати тих людей, які приїжджають. Та, я думаю, що з офіційної аналітики ви знаєте, що до мене приїхало біля 800 тисяч українців. І їх підтримка відбувалася, я би так сказала, досить хвилеподібно. Та, перший період, як мабуть, і Олена теж відмічала, вона стосувалася, звісно, якихось більш логістичних, організаційних моментів, хтось їхав транзитом, комусь потрібно було знайти проживання. І з свого боку ми підготували там матеріали з точки зору того, в яким чином по всім сферам життя, та розміщення, транспорт, документи, гроші, медицина. Тобто цілий такий був керівництво дані людини, яка приїжджає в Румунію, для того, щоб взагалі зорієнтуватися, де через які ресурси шукати, які є волонтерські організації в Румунії, де знайти матеріальну допомогу, де знайти можливість розміщення. Тобто перший такий період, мабуть, від біля місяця, він був присвячений, скоріше, таким логістичним, організаційним, базовим, безпековим моментам. Так? От, а далі ми зрозуміли, і виходячи з мого професійного досвіду, далі я зрозуміла, що для того, щоб адаптуватися в новій країні, щоб була можливість, наприклад, працювати, мами мають мати можливість залишити своїх дітей навчатися, так? От, і мати їх десь в безпечному місці. Тому це та думка, яка спала, і про яку почали думати, да, наприклад, якщо ті люди, які зараз приїжджають в Румунію, хотіли піти працювати, вони просто не мають такої можливості, тому що немає де залишити дитину. Мені здається, що нова, якби, в контексті того, про що говорили інші спікерки, сьогодні дуже багато різних тем, і дійсно можна подивитися на проблеми зовсім з різних аспектів, ми ще не говорили про навчання. Так? Якщо ми говоримо про українських дітей, які знаходяться за кордоном, а їх дуже багато, на зараз, та, на жаль, чи на жаль, така ситуація, де ще немає можливостей продовжувати навчання в школах за українською програмою, тому що те, на що налаштовані уряди наших сусідніх країн, які нас дуже підтримують, за що їм велика вдячність, але, на жаль, в цих країнах майже немає, або дуже обмежена кількість українських шкіл, а потреба зараз виникла просто надзвичайно велика. Так? Тому ще в березні місяці та компанія, в якій працює мій чоловік PepsiCo, вона вирішила, вони розбували з Миколаєва 800 людей саме в Бухарест, там, і використовуючи можливість приміщення, які нам дали безкоштовно, ми за 2 тижні змогли організувати, я б сказала, таку повноцінну школу на 150 дітей, школу і садочок, от наразі вона працює, дає можливість навчатися діткам з українськими вчителями, які в нас зовсім з різних місць, і з Ірпеня, і з Харкова, і з Одеси, з Миколаєва, з Маріуполя, да, ми дали можливість одного боку вчителям працювати, а діткам вчитися, да, за українською програмою, соціалізуватися, почувати себе в безпеці, займатися цікавими справами. Зараз ми працюємо в форматі літнього табору. От, і буквально вчора в нас теж була зустріч тих ініціативних жінок і одного чоловіка, які зацікавлені в тому, щоб теж створювати різні містах по Румунії, навчальні центри, школи, садочки для українських дітей. Тому що дійсно багато хто хотів би продовжувати навчатися, да, за українською програмою, але це досить складно зробити, тому що основна опція, яка є у батьків, це віддавати дітей в, наприклад, на румунську школу чи в польську школу. Так, і вони не мають можливості підтримувати українську мову, спілкуватися, да, і продовжувати навчатися в українській системі. Тому це один з таких викликів, які є у мам і у батьків, які є за кордоном. І другий напрямок, з яким я працюю наразі, він стосується якраз допомоги у працевлаштуванні для українок, українців, які знаходяться, зокрема, в Румунії. Ми якраз стартуємо зараз з Світовим банком певну програму, скажімо так, такого аудиту, аналізу того, які є можливості на ринку на сьогоднішній день в Румунії, да, як можуть знайти роботу українці, де вони можуть працювати, і як ми можемо допомогти їх в інтеграції в
для румунського суспільства з точки зору можливостей пошуку роботи, з точки зору різних каналів пошуку, з точки зору програм кар'єрного консультування, підготовки резюме, з точки зору підготовки їх до проходження інтерв'ю, для того, щоб давати можливість українцям знаходити для себе можливості для роботи. І я би сказала, ставати дещо більш автономними, та, тому що зараз все-таки досить багато українців знаходиться на підтримці різних програм, та, як то від міжнародних організацій, але дійсно чим далі більше до тих, хто вимушений, наприклад, залишатися, хто не зможе повернутися в свої міста. Мені здається, що підтримка українців за кордоном, вона має бути направлена справа на те, щоб давати можливості відчути себе таким досить автономним і можливості забезпечувати своє життя на новій країні. І мені би дуже хотілося, щоб діти, які виїжджають, залишаться жити за кордоном, вони мали також можливість навчатися українською програмою, або хоча б підтримувати українську мову, вивчати українську культуру та відчувати себе частиною України. Дякую, дякую, пані Олена. Я вам хочу сказати, що ми всі будемо працювати, щоб наближати перемогу, і щоб діти все ж таки верталися, бо варто тут відбудовувати нашу країну. Але ми вам дякуємо за вашу ініціативу, за вашу допомогу. А дозвольте представити ще у нас буквально два коротких включення. Це Чехія, Олександра Саш, керівниця центру для біженців у Чехії. І якщо можна, коротко вітаємо вас. На особистому досвіді з окупації частини родини та солдати Чехії і, чесно кажучи, вражена гостинністю, і виявляється, вони були дуже активними в допомозі і жінкам з Афганістану. Тобто, хоча так само розуміємо, що політична ситуація, політики там розділилися, да, ми розуміємо, є підтримка і Росії, все це знову ж таки опирається, спирається по енергоресурсам. Але, будь ласка, пані Олександра, розкажіть про вашу ініціативу, ваш досвід, ваші успіхи і які плани на ваше найближче майбутнє, тому що хоча планувати важко, але все одно поділіться, будь ласка, дякую. Всім доброго дня, я дуже вибачаюся, якщо будуть деякі слова не зовсім на українській мові добре сказані, тому що я в Чехії знаходжусь з 8 років, тому не завжди буде легко розказувати про все, що ми робимо грамотно. Ну, наш центр з'явився зразу після початку війни, як тільки розпочалась повномасштабна війна. До цього ми не займалися, на жаль, в сфері соціально-гуманітарної допомоги. Ми займалися туризмом і також багато волонтерів, які закладали наш центр, займалися в інших сферах діяльності. Але все ж таки те, що сталося, нас вимусило відкрити цей центр, тому що ми розуміли, що багато людей, які будуть кидати свої домівки, які були вимушені поїхати з України і будуть шукати прихисток в Чехії, кудись мають прийти і отримати допомогу. У нас, в нашій організації «Мрія ОА», дуже подібний принцип допомоги, як і в інших країнах. Ми створили центр, який знаходиться в центрі міста Праги, на Вацлавській площі, 62. Де ми надаємо комплексну допомогу в таких сферах, як проживання. Підшуковуємо проживання для людей, для мам з дітьми, для людей-інвалідів, також для людей похилого віку. Надаємо гуманітарну допомогу речами, які до нас приносять безпосередньо і самі чехи, і українці, які живуть в Празі і в Чеській Республіці. Далі в нас там створений дитячий куточок, куди мама може залишити в ньому дитину, поки займається в центрі пошуком житла, або поясняє їм інформацію, яка необхідна для перебування в Чехії, отримання візи, також отримання фінансових коштів. Так що надаємо інформативні послуги, надаємо психологічного і медичну первичну такий огляд, допомогу, перенаправляємо в інші інституції, якщо це людина з тяжкими захворюваннями, переводимо також
всі документи, які необхідні людині, щоб далі піти, ну, вирішити якісь питання. Так що така комплексна допомога. Зараз ми також змогли розробити проєкт, отримати на нього кошти по навчанню дітей чеської мови. На даний момент розробляємо якраз такі курси по працевлаштуванню, тому що бачимо, що це така глобальна проблема в Празі, як і в інших країнах, коли мама сидить з дитиною, не може її залишити вдома і піти кудись, тому ми допомагаємо зі школами і по працевлаштуванню консультуємо. Дякую. Я вам прочитаю, у вас чудова українська мова. Я думаю, що українці у вас там практика є. Але дякуємо вам за вашу роботу, успіхів і до скорих зустрічей. Дякуємо, пані Олександра. Дякуємо. Остання у нас спікерка з дуже важливого міста Берлін. Це Ніна Лівчук, засновниця United for Ukraine організації, співзасновниця UA Tech Circle, тобто вона голова команди Google, працює з стартапами та венчурними фондами. Дуже раді вас вітати. Знаємо, що навіть є прохання, вже, щоб українців не їхати вже в Берлін і в Гамбург із-за того, що переповнені, але теж мала особисту зустріч з мером Берліна. Знаємо, яку велику роботу вони роблять, але так само дуже багато знаємо, що українців роблять, об'єдналися, які вже до цього жили в Берліні, і вони об'єдналися і якраз допомагають зараз нашим переселенцям, нашим тимчасово переміщеним особам. Пані Ніна, вам слово. Дуже, дуже дякую, пані Марія, за запрошення та весь конгрес. Дуже рада бути сьогодні тут. Так, дуже рада також поділитися своїм досвідом. Спочатку війни я заснувала три ініціативи та три NGO. Як то кажуть, одне з цих NGO – це United for Ukraine. United for Ukraine – це платформа, яка є частиною також ініціативи International Rescue Committee, тобто це комітет, який допомагає та надає екстрену допомогу, має дуже великий опит в допомозі також Афганістану у кризових ситуаціях. І також це також є проєкт Google.org. Тобто цей проєкт, ця платформа, вона доступна в більше ніж 34 країнах Європи та світу. Що ми надаємо на цій платформі, яку допомогу? Це основна мета – це екстрена допомога. Тобто усі тимчасові переселенці, які виїхали за кордон України, мають нагоду отримати тимчасове безкоштовне житло через платформу Airbnb.org, яке також є нашим одним з основних партнерів. Також отримати допомогу на безкоштовну юридичну консультацію та також переклади документів. Також знайти підтримку, якщо потрібно, психологічну підтримку. Ми працюємо як з малими діточками, так і з дорослими людьми. Так? І зараз ми також запустили підтримку по education. Працюємо з різними міжнародними організаціями. З моменту запуску платформи ми допомогли більше 1083 тисяч переселенцям, тимчасовим переселенцям. Звісно, це більша частина це українці, але також в нас були і студенти з Африки, наприклад, і також ті люди, які були на момент початку війни в Україні. Друга ініціатива, якою я займаюся, UA Tech Circle, вона вже більш направлена на допомогу IT-індустрії України. Як ми знаємо, IT-індустрія України, вона є одною з найважливіших частин економіки України, і вона продовжує зараз працювати, хоч, звісно, дуже постраждала, як і всі інші сектори економіки України. І мета цієї ініціативи, чи мета цього NGO – допомогти з інвестиціями всім стартапам та також технологічним компаніям, які зараз опинилися в скруті. Також ми допомагаємо професіоналам, які, наприклад, є частиною компанії, яка вже розпалася, чи не вижила під час війни, знайти роботу, знаходячись в Україні, як аутсорс, так, в портфельних компаніях тих інвесторів, які доєдналися до UA Tech Circle.
Спочатку ініціативи ми об'єднали більше 16 міжнародних найбільших інвестиційних фондів, серед яких, наприклад, Project A, Speed Invest, Silicon Alley і багато інших. І ми запустилися може трошки більше, ніж тиждень назад, вже маємо більше 100 запитів з боку фаундерів. І третя ініціатива – це ініціатива вже, її напрямок на відбудову економіки України. Тобто, якщо ви побачите всі ці ініціативи, вони мають свій стейдж. Звісно, ми зараз всі знаходимося в воєнному положенні, і ми всі фокусуємося і концентруємося на невід'ємній допомозі, а також на боротьбі, так? Але ми також вже починаємо працювати над тим, щоб знаходити можливості, що ми будемо робити, коли настане час відбудовувати України. Ось ця третя ініціатива, вона разом з NGO Import Force. Ця ініціатива направлена на те, щоб, по-перше, допомогти всім тимчасовим переселенцям отримати нові навики в сфері технологій, а далі мати можливість об'єднатися для створення бізнесу з соціальною відповідальністю. І тим самим повернути найяскравіші таланти, які були вимушені переїхати з України назад в Україну. Та якщо вони вирішать залишитися, в них була можливість інвестувати та допомагати ребілдинг, так, відбудовувати економіку України, як тільки війна закінчиться. Дякую. Це, напевно, зараз один із моїх основних фокусів. Дякую. Бачите, ви не тільки про минуле, теперішнє, але вже і про майбутнє. Дякуємо вам дуже, пані Ніна, за включення і будемо на зв'язку. Я думаю, що багато і онлайн, і в аудиторії. Я впевнена, що будуть і контакти ваші, всіх організацій, всі скористаються так само вашим досвідом, вашими результатами. І всі, хто сьогодні виступав, так само з країн європейських країн. Дякую. І зараз останнє у нас відеозвернення. Це наша подруга, насправді, яка представниця польського жіночого конгресу, тобто це така однодумниця і натхненниця, докторка Ева Румінська Зіміні. І ми вітаємо її звернення і вже буду підводити підсумки. Дякую. Best greetings from Warsaw. My name is Ева Румінська-Зімні. Мене звати Ева Румінська-Зімні. І я хочу до польського жіночого конгресу. І ми хочемо сказати вам, ми з вами. Ви дійсно стикаєтесь з непрецедентними труднощами. Ви стикнулися з війною. І дуже важливо подумати про те, як жіноча перспектива може бути включена у цей жахливий досвід, але так само у процес відбудови України і також на шляху України до вступу до Євросоюзу. Я думаю, що якщо ми говоримо про перспективи польського жіночого конгресу, у нас був значно менший виклик, проте все одно чимось він схожий, тому що цей виклик був в тому, що потрібно було відбудувати все те, що було раніше. Нам потрібно було побудувати нову політичну систему і нову ринкову економіку у 89-му році. І коли ми говорили про те, як має виглядати нова реальність, була тільки одна жінка серед 250 чоловіків. І не вистачало жіночої перспективи в цьому процесі. Я сподіваюся, що ви не повторите цю помилку, і ви будете готові, коли почнуться мирні переговори, ви будете готові, коли почнуться дискусії про те, як відбудовувати економіку України і як використовувати підтримку багатьох країн, включно з країнами Євросоюзу, Сполучених Штатів, для того, щоб створити нову економічну реальність в Україні. І наостанок, на шляху до вступу до ЄС. Я думаю, що це чудові оптимістичні новини під час цих дуже складних тижнів, які ви проживаєте зараз. Перше повідомлення до вас буде це майте місце за столом. У вас повинно бути місце
для жіночих організацій, усіх процесів прийняття рішень. Тому що мені здається, що це ключ мати жіночу перспективу, щоб вона враховувалась. Друге, чим я би хотіла поділитися і від Польського жіночого конгресу, це переконайтеся, що у вас є сильні мережі жінок в Україні. Ви вже почали їх будувати, і я думаю, що жіночі конгреси – один з найкращих прикладів, але у вас є багато інших організацій, і вони працюють на локальному, чи регіональному, національному рівні. І дуже важливо об'єднувати їх всі. Це те, що ми зробили у польському жіночому конгресі. Ми побудували мережу регіональних представництв, які включають всі регіони Польщі. Це 32 людини, які працюють з нами на місцевому рівні, інколи у маленьких муніципалітетах. Це можуть бути невеликі села чи невеликі містечка. І нам здається, що саме в цьому наша сила. Який новий елемент побудови мереж – це мережування із жіночими радами, які зараз створюються на рівні муніципалітетів і на різних рівнях місцевої влади. У нас є жіночі ради у Польщі, в Данську, в Рославі, але так само у Скопську, наприклад. Це невелике містечко, кілька сотень тисяч населення. Ми вважаємо, що це важливо, тому що тоді заходи та дії і бюджети, звичайно, цих муніципалітетів будуть мати жіночу перспективу. І я переконана, що це дуже важливо. Я думаю, що важливо сконцентруватися на побудові таких мереж в Україні і об'єднати це із жіночим конгресом. І також основа для цього може бути хартія різноманіття, тому що це частина зобов'язань перед ЄС, які буде включати перспективу жінок на різних рівнях. І наостанок, дозвольте мені сказати, ми з вами, я хочу повторити це ще раз, ми підтримуємо українських жінок зараз, ті, які зараз знаходяться в Польщі, але ми готові працювати з вами і далі, і ділитися будь-яким способом, як ми можемо вас підтримати в усіх процесах. Я також хочу запросити вас на жіночий конгрес у Вроцлаві, який буде проводитися 8 та 9 жовтня. І це наш 14-й конгрес. На цьому конгресі ми вже виділили блок, де будемо говорити, як ми можемо допомогти жінкам України, як ми зможемо хоч трішечки полегшити їхнє життя. І як ми зможемо з ними працювати для того, щоб створити найкращу ментальність, щоб бути частиною цих процесів і бути там, де приймаються рішення. Я на цьому завершу свій виступ. Я сподіваюся, що я побачу дуже багатьох з вас у Вроцлаві вже дуже скоро, всього через кілька місяців. І, будь ласка, розкажіть нам, які теми ви хотіли б говорити та які питання важливі для вас. Всім дуже дякую. Дякую за вашу увагу. Дякую. Я коротенько перекладу, що сказала основне. Те, що їх досвід був дійсно теж по відновленню і по доєднанню до Європейського Союзу, вони розпочали працювати в 99-му році. І от на цих переговорах або в цій групі переговорні з 250 чоловіків була тільки одна жінка. І тому не повторювати їх помилок. Вона сказала, що треба вже бути готовими до ведення переговорів з Росією, щоб там були жінки, і по відновленню, тобто вже готуватися, і особливо дуже варто працювати для того, щоб набути членство в ЄС. Вона привітала те, що ми отримали кандидатство, вона сказала, що для їх місія жіночого конгресу – це мережування, в них 19 центрів, і в них в кожному регіональному представництві, в них 32 представника, і навіть в селищах, тобто їх місія – це мережування. Тому вони закликають більше працювати з муніципалітетами,
і теж впливати на бюджет. І далі сказала, що різноманітність, що треба виділити різноманітність зобов'язань, працювати на різних рівнях, що вони з нами, вони підтримують наших жінок в Польщі, і вона запрошує, вони буде проходити вже їх 14-й конгрес 8-9 жовтня цього року у Вроцлаві, і вона вже запрошує побачити на цьому конгресі, побачитись, і сказала, що дуже важливо бути за столом, щоб впливати на рішення. І запитала, які у нас стоять теми, що би ми хотіли, щоб ми підняли теж на їхньому конгресі, які у нас, що у нас перша необхідність. Ну, я думаю, що для нас зараз перша необхідність, як би воно зараз не звучало, але це зброя, тому що вона вирішує питання безпеки, питання економіки, питання соціальні, питання наших людей, які знаходяться зараз за кордоном. Тому питання зброї для нас є гуманітарне питання, і воно вже більш широке, об'єднує все, що тільки можливо. Друзі, я вже тоді подякую всім спікерам, які були онлайн, офлайн, і підсумовуючи сьогоднішній день, по-перше, дійсно дякую всім, хто приєднався, я дуже рада з нашою командою Українського жіночого конгресу, з нашими співзасновницями, те, що нам це вдалося, тому що, я вам скажу, на початку війни дійсно такий був у всіх, де хаос, що робити, як робити, і якось всі були, ну не те, що по одній, але працювали якось, як робити, да? А потім зрозуміли, що так, треба зупинитися, треба виділити пріоритети, об'єднатися, поставити собі задачі і спільно вже рухатись. І дійсно, ну, війна, вона змінила наші запити. І ми повністю, да, змінили там питання безпеки. У нас вже зараз на першому місці. Ми виходимо і напрацьовуємо все тільки починаючи з політики безпеки. І, знаєте, працюємо на перемогу, використовуємо, звичайно, всі можливості для подальшого нашого розвитку, тому що, ну, не можна не зазначити, ну, відвідуючи дуже багато регіонів, ну, ти приходиш, да, там половина розбомбленого села, а люди очистять цеглу, і все одно своїх абсолютно зруйнованих будівель, де тільки димарі лишилися, вони мають бажання це знову будувати, будинок, і залишатися, і допомагати іншим. І знаєте, весь світ, ну, пишається, да, мужністю нашої української нації, здатністю, насправді, такою спроможністю на такі виклики відповідати. Я думаю, що нашому поколінню випала дуже непроста, але дуже така достойна місія. Це історичне коло сторіччями, коли Росія придумувала різні воєнні злочини, геноцид, голодомор, тобто ми можемо про багато чого говорити, зруйнувати це таке історичне коло негативне і, знаєте, не перекладати це на наступні покоління. І ми зараз з вами сьогоднішній день, я просто побачила, наскільки ви всі сильні, наскільки ви мужні, красиві, розумні, і я впевнена, що у нас точно нас ніхто не зламає, і, скажімо так, ми показуємо, що головна цінність працювати, найскоріше стати дійсно членом Європейського Союзу і НАТО, тому що ми розуміємо, що єдина гарантія безпеки – це членство в НАТО. Все інше, ну, це такі різні формати, які насправді абсолютно не будуть дієвими, і вони нам не допоможуть. Я би тут теж закликала і подякувала висновки, да, те, що ми сьогодні побачимо, що вона, війна нам дала і можливості. Да, можливості. От сьогодні в кожному виступі було об'єднання, мережування, координація, співпраця, досвід. І важливо дійсно підтримувати одна одну, важливо підтримувати українські організації, жінок під час війни і насправді створювати можливості для підтримки, залучати точно до прийняття рішень, тому що, знаєте, теж такий досвід, перші закордонні поїздки, ну, депутатки їздили жінки, так? І коли ми приходили на зустріч, там переважна більшість, наприклад, комітети по обороні, так? Комітети по розвідці, ну, всі сидять
все одно чоловіки, є жінки, але в більшості парламентах світу в таких чоловіки. Ну і сидять жінки і говорять, зброя, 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 і весь перелік тої зброї, що нам потрібно. І, знаєте, я просто відчула таку гордість за те, що ми маємо цю силу переконання, і вони побачили, що ми дійсно не здамося, і ми будемо вмирати, але не здаватися. І тому такий переломний момент був. Теж побачила, коли ми вже спілкувалися з жінками в країнах Європейського Союзу, як жінки європейські, теж як вони по-іншому відстоюють навіть зараз політику санкцій, політику зброї, політику допомоги України. От їх лідерство, та, ну, наприклад, там, Роберта Мецола, та, президентка Європейського парламенту, Урсула фон дер Ляєн, ми зараз бачимо лідерство міністерки закордонних справ Німеччини, як вона змінює питання по зброї, та, що для Німеччини взагалі дуже було важко. Президентки, тобто міністерка оборони Великобританії, ну просто ми чуємо те, що ми хочемо нарешті чути, те, що ми не чули з 2014 року. Говорячи про це, важлива ця підтримка так само, і насправді не зупинятися, не тільки зараз працювати, але розуміти, що після перемоги теж буде дуже багато роботи, і ми маємо от залишити теж наші з вами спілкування. Друге, знаєте, я закликаю все ж таки до цього об'єднання на таких горизонтальних рівнях. Ми почули сьогодні стільки прикладів, і ще можна багато цього зробити, тому одна одну підтримуйте, об'єднуйтесь, знаєте, зміцнюйте ці дуже такі горизонтальні зв'язки. І, звичайно, дуже варто і важливо говорити з міжнародними партнерами. І, ну, скажімо так, час таким на півтонів, мабуть, пройшов. І ми вдячні за те, що такі міжнародні організації, як Caritas, вони вже дуже довго в Україні. У вас під час такої військової агресії, повномасштабної війни теж змінились, де пріоритети. Але, знаєте, коли ми зустрічаємося з багатьма організаціями Об'єднаних Націй, ну, ми говоримо вже досить відверто. Тому що якраз війна в Україні проти України, вона показала ті прогалини, да, ті такі слабкі місця, які є в міжнародних організаціях. І якщо ми не будемо говорити про реформування так само Організації Об'єднаних Націй, ну повірте, Путін просто виграє за того, що ця організація буде неспроможна давати відповіді на ті виклики, які є зараз перед нами. Тому спільним голосом говоримо з нашими міжнародними партнерами, аби, знаєте, все ж таки, втома від України не настала, і ми не зупиняли нашу боротьбу. Ми дякуємо міжнародним партнерам, які підтримали сьогодні наш регіональний український жіночий конгрес. І такі, знаєте, можна вже навіть слоганами говорити. Об'єднуємось, обіймаємось, координуємо, допомагаємо Збройним силам, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Дякую вам!